реве, свище заверюха, по лісу завило. Як те море біле поле снігом покотилось. Вийшов з хати карбіничий, щоб ліс оглядіти. Та де тобі таке лихо, що не видно й світа? Еге, бачу, яка фуга, цурше йому з лісом. Цвіти в хату, а що там таке? От їм до стобіса, недобре їх розносила, мов справді за ділом. Не чуй пора, дивись лише, які побіліли. Що, москалі? Де москалі? Що ти? Схаменися! Де москалі лебедики? Та он, подивися! Полетіла Катерина і не одяглася. Через пеньки за метами летить, ледве дише. Поса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один верхами. Лихо моє! Доле моя! Доїв, коли гляне, попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє коханеє, де ти так барися? Та до нього застранена. А він подивився та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене, яка друзя твоя люба, нащо ж рвеш стремена? А він коня поганяє, ніби той не бачить. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу, ти не пізнав мене, пане, серце, подивися, їй же Богу, яка друзя? Дура, отвіжися. Візьміть проч безумною. За що, скажи, мій голубе, кому хоче дати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила? Свою Катрю, що до тебе сина породила? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина. Не покинеш? Серце, не утікай від мене, я не вмістив тобі сина. Кинула страмена та в хату. Вертається, несе йому сина. Ось де воно, подивися. Де ж ти? Заховався? Утік. Нема. Сина, сина, батько, оцурався. Боже ти мій, дитя моє. Де дінусь з тобою? Гріхом тебе не світ Божий, мати породила. Виростай же на сніх людям. На шлях положила. Оставайся шукати батька, а я вже шукала. Та ліс з шляху, як ліса. А дитя осталося, плаче бідне, а москалям байдуже минули. Біга Катря боса лісом, біга та голосить, хто пропина свого Івана, хто плаче, хто просить. Вибігає на безлісся, кругом подивилась, та п'яр біжить серед ставу. Мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло. Шубовстю воду попід льодом геть загрукотіла. Чорнобрива Катерина знайшла, що шукала. Дунув вітер понад ставом, і слід
не стане.